Я в цьому році зробила 4 операції. Мені взагалі не можна нічого важкого підіймати. Ну, це втягаю оці каструлі. Ось, бачите, навіть любисно кидаю, щоб пахущіше було. Третій місяць Людмила Чуб гріє воду на газовій плиті. Із крану у її квартирі лється лише холодна, як і в інших жителів багатоповерхівки провулку Заячий 3. В нашому будинку 138 квартир і мешканці приблизно 385, ну до 400. З початку літа гарячої води зовсім немає. Мікрорайон Інституту зв'язку. Тут 16 будинків багатоквартирних, які підпорядковуються турбомеханічному заводу, і вони залежать від цієї котельні цього заводу. А ці жителі мікрорайону розповідають, хочуть, щоб їм якнайшвидше увімкнули гарячу воду. Вони обіцяли 18 червня, вони обіцяли, ввімкнути нам гарячу воду. Нібито вимкнули її для профілактики. Тоді розміщують оголошення, що дадуть її пізніше, бо зламалося якесь вартісне обладнання. Ми все літо без води, ми втомилися і змучилися гріти цю воду. Ми устали, ми замучились гріти цю воду. На дверях під'їзду висить оголошення про те, що гаряче водопостачання буде на початку вересня. А це котельня, де підігрівають воду для мікрорайону. Нині вона не працює. Головний інженер заводу говорить, спочатку її вимкнули для профілактики мереж. Під час планової профілактики, яка тривала місяць, виявили несправність газової горілки. Виробник деталі – Німеччина. У проєкті зазначена саме така горілка, і замінити ми її можемо тільки такою. Тільки на таку горілку. Сергій Твердохліб пояснює, далі була затримка через тендер і пошук 92 тисяч гривень, щоб купити деталь. Ми змушені були шукати гроші для 100% предоплати. По-іншому Німеччина з нами не працює. Для нас це серйозні гроші, бо маємо заборгованість державного бюджету перед нами 8 мільйонів 365 тисяч гривень. Заборгованість жителів мікрорайону 1 мільйон 576 тисяч гривень. Державних установ 797 тисяч. За словами головного інженера, ці жителі отримають гаряче водопостачання не раніше, аніж на початку вересня. Хіба що на 5-7 днів раніше зможемо відновити постачання. Все залежить від поставки. Десь 1 вересня деталь буде на митниці. Беремо проміжок на розмитнення. 10 днів на розтаможку. Гаряче водопостачання до квартир цих жителів вимкнули 29 травня. За словами Людмили Горбань, проблеми із гарячою водою виникають третє літо поспіль. Ірина Соляник, Сергій Єрохов, Микола Янко. Новини на Першому.